Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю відео з оптового ринку ранкового, який знаходиться в місті Вознесенськ Миколаївської області. Ну, такий невеличкий ринок. Сьогодні десь, може, автомобілів 8, ну, буси 8-10 було тут на цьому ринку. Бувало тут набагато більше ті, хто продає, але зараз, мабуть, із-за того, що ціна не маленька і овочі багатьом потрібні, тому, мабуть, забирають у багатьох товар з дому. Так як у нас такий район Бухський тут, там те село, там всі займаються овочами. Тому, скоріш за все, ну, там овочі ті у них забирають просто дома. Ось. Ну, я живу в іншій місцевості рядом з Вознесенськом. У нас там не всі займаються там. От. Небагато людей. Раніше займалося більше людей овочами. От. Тепер менше. Так як самі знаєте, що не сильно останні роки це було вигідно. Ось. Ну, що хотів сказати, що був сьогодні, я зараз тут, уже спродався. Була в мене картопля рання Рів'єра. Ось, здав мілку здав по 15 гривень, по 30 середню, і крупну картоплю здав по 35 гривень. Ось, була брокколі. З брокколі тут я один останній час стою, по 50 гривень здавав, і цвітну капусту здав по 40, так як вона вже, ну, не сильно гарна, скажімо так. Ми посадили не сильно добрий, не сильно гарний гібрид. Що ще? Морква була по 50 гривень рання. Буряк ось я здав по 35 гривень і здав по 30. По 30 здав тим, хто перепродає теж оптом. Ось. А по 35 здав тим, хто торгує, ну, у роздріб. Також були якісь салати тут. Учора були салати гарні. Жінка одна приїздила, торгувала салатами. Є тут зелень, дивлюсь. Є черешня була, ну, не питав, по чому черешня. А обична капуста по 35 гривень. Тільки під'їхав, ну, сразу забрали. Ось, пробували по 40 гривень. Сьогодні от, ось рядом сусід стоїть бусом. По 40 гривень у нього не вийшло продати. Ну, кажуть, так як її немає зараз у нас у Вознесенську, то, мабуть, ціна підніметься. Ось. Так як вести треба з Одеси, кажуть, ось, тому і ціна буде більша. Ось, можливо, і ми піднімемо ціну, теж буде 40. Також ще хотів сказати, клубніка. Клубніка була 45 гривень. Картопля була ціна і менша. По 28, дивлюсь, чоловік здав. Ну, таку трішки меншу, ніж середня, мабуть, так. О, зараз тривога лунає, вже другий раз. Ось, ну, кому що цікаво, і якщо цікаво, то можу знімати такі відео і питайте ціни, якщо буду на цьому ринку, то буду вам відповідати. Ну,
Всім здоров'я, гарного настрою, да, і до побачення.